наквісники, може, такі-то. У свої 60 Тетяна Петрівна пересувається за допомогою ходунків. Вона – інвалід другої групи. Проблеми почались давно, але жінка не здавалась і ще декілька років тому хоч якось ходила. Коли помер єдиний син, ноги зовсім підкосились. Сьогодні Тетяна Петрівна – одинокий інвалід. Підписала із соціальними працівниками договір на обслуговування. Та до неї вже два тижні ніхто не приходить. Я ж так можу умереть з голоду. Я вже півтора року не виходжу з квартири. Тому от я, чесно говоря, не знаю, що далі робити. З яких причин стався конфлікт із соцпрацівниками, Тетяна Петрівна не розуміє. Вона впевнена, ні про що надприродне їх не просила. Коли я Волошину попросила, говорю, Волошину, от цього соцработника, я говорю, пожалуйста, говорю, принесіть мені, говорю, водички. От є джерело міста, і на Писок мне приносила всегда водичку 5 литров. Волошина сказала, нам по инструкции больше 6 килограммов поднимать нельзя. У меня за год не мылось ни окно, ни пыль не вытиралась. У них много людей, и они не успевают. Жінка запевняє, обслуговувати її припинили через медичні показники. У терцентру – своя правда. За два роки у Тетяни Підлужної змінилось 5 досвідчених соціальних працівників. На столі керівництва численні доповідні записки зі скаргами на грубу поведінку клієнтки. Люди відмовляються працювати з агресивною підопічною. Вони сказали, що я грублю соцработнику, що я неадекватно себе веду. Вот еще такой момент был, что я ударила сумкой соцработника. И вот такие пакеты с АТБ, с Варуса. Я ударила соцработника сумкой. За умовами договору, якщо клієнт поводить себе грубо, то служба має право відмовити в обслуговуванні. Потом мне пришлось вызвать психиатра, когда она в спину бросает дневники, вещи, вы мне извините, на лестничную площадку. Медики підтверджують законність свого візиту до одинокої хворої жінки. Якщо має там якась ситуація пікова, або що мало, або що не, і тому врач має в таких випадках право йти і дивитися пацієнта. Тому що, якщо вдруг що, що там може він завершити, або ситуація вийти з-під контролю. Хто має рацію, розібратись непросто. Терцентр позбавився капризної клієнтки. А одинока жінка-інвалід не знає, куди звертатись по допомогу. Фахівці пропонують два виходи. Надаємо інформацію, що ви можете звернутися до Товариства Червоного Хреста для отримання деяких видів соціальних послуг та до непрацюючих громадян, які мають право отримати через Управління праці та соціального захисту населення компенсаційну виплату за надання соціальних послуг. Тобто вона може родственника какого-то не работающего, того ж самого сусіда або абсолютно постороннього чоловіка, вот этот человек може оформити уход за ней. Та краще було б примиритись, адже солом'яна згода надійніша за золоту зваду. Вікторія Галка, Владислав Комишин, деталі.